Учасники відкритого чемпіонату Хмельницької області з бойового гопака змагаються в 5 дисциплінах. Після однотанів, бойові стінню, спортсмени спарингують у розділі «Забава». Учасник із Хмельницького Захар Лебідь, який переміг у сутичці в цій дисципліні, каже, у таких безконтактних поєдинках важливо за кілька секунд до удару зупинити його, а супернику вчасно ухилитися. Правильно, тактично провести бій, слідити за противником і намагатися не попасти по ньому в дотик. Суперник учасника з Чернівців Дмитра Атаманюка удар пропустив. Сутичку виграв Дмитро. Спортсмен розповідає, цей поєдинок для нього не був легким. Суперник нормально себе показував, нормально атакував, нормально показував удари. Технічний суперник. Тренер Хмельницької школи бойового гопака Андрій Томисяк каже, серйозних травм діти завдати не можуть, бо навіть у безконтактних розділах мають мінімальну амуніцію, капи і мушлі. Цього достатньо для повного захисту. Коли в нас іде дисципліна борня, то діти вже вдівають шоломи, рукавички, щитки на ноги, капи, мушлі, повну амуніцію, щоб не травмуватися. До участі в змаганнях допускалися спортсмени від 6 років. Саме з такого віку, каже Дмитро Атаманюк, почав займатися і він. Звісно, подобається. Я займаюся вже 8 років. Мені 13, я займаюся з 6. Змагалися спортсмени за ваговими віковими категоріями. Захар Лебідь розповідає, до своїх 15 років набув достатньо змагального досвіду, тож на таких чемпіонатах чекає на гідних суперників. Коли суперник не вміє бити, немає сенсу. За його словами, улюблені його дисципліни в бойовому гопаку – забава, борня і боротьба. Для мене найважчий – це однотан. Тому що треба всі удари, які ти записуєш на листку, треба знати на пам'ять. Андрій Томисяк каже, учасники можуть змагатися у стількох розділах, у скількох захочуть. У нас є діти, які беруть у всіх розділах, є ті, які в одному, в двох. Хмельничанка Валерія Пастернак отримує свою нагороду за однотан та каже, її змагання на цьому не закінчуються. Спортсменка розповідає, скільки часу відвідує школу бойового гопака. Майже 3 роки. У мене 14 медалей. 10-річний Кирил Сурвілов з Хмельницького виграв свій поєдинок у розділі «Забава» і дає пораду ровесникам, хлопцям і дівчатам. Я що хотів пораду дати. Якщо хто хоче сильніше стати, хай ходить на бойовий пак і ніколи не забуває про наше козацтво. На відкритий чемпіонат Хмельницької області приїхали учасники з Вінницької, Рівненської областей та Чернівців і Одеси. Тренер одеського клубу бойового гопака Михайло Жолобок розповідає, він наразі єдиний тренер єдиного клубу цього бойового мистецтва в Одесі. Діти охоче до нього долучаються, тому що це щось нове. Єдине, що в Одесі інших секцій з бойових мистецтв, таких як карате, тайський бокс, змішані єдиноборства, греко-римська боротьба, розвинуто набагато більше. І конкурувати вже з гігантами в Одесі дуже складно. За його словами, у Хмельницький на змагання приїхали за досвідом, якого ще не так багато. Це завжди досвід. Будь-які змагання – це досвід, який ти в залі не отримаєш ніколи. Зі слів Андрія Томасюка, командних місць на цьому чемпіонаті не визначають тільки особисті в 5 дисциплінах та в кожній ваговій і віковій категорії. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.